Повертаємось до подій у столиці. Мешканці одного з будинків у Солом'янському районі скаржаться, що в їхньому дворі майже не залишилося асфальту, одні лише вибоїни. Чому не ремонтують подвір'я і чи насправді там усе так критично, вирушила довідатися Ольга Киселевич. Олю, привіт тобі. Що ви там побачили? Чи справді цей двір так суттєво відрізняється від інших столичних? Ну і куди зверталися мешканці, аби виправити ситуацію? Вітаю, Ліля. Власне, з вибоїнами в асфальті все в порядку, але тут є інша проблема. Тут, власне, є велика така прибудинкова територія, де можна паркувати автомобілі, що власники і роблять. Ми можемо бачити, що вони поробили зі своїм, як то кажуть, зеленою зоною, яка при будинку. Тобто бачимо, що грязюка, вона зараз затверділа, засохла, там не припаркуватися, ні дітям не пройти, ні програтися, нічого взагалі не можна зробити. Але ще тут є велика така проблема, що мешканці розвели загалом повністю безлад. Все неохайно, багато бруду, багато сміття, багато пластику валяється. Просто дуже неприємно. Кажуть, що зверталися до керуючих компаній, але ті нічого не вирішують. Так, ми також поїдемо до керуючих компаній, з'ясуємо, чому все ж таки тут не прибирається, і, можливо, чи можна цю територію або закласти асфальтом, або все ж таки призначити її для дітей, можливо, облаштувати, як то кажуть, гірку якусь, каруселі та інше. Також важливо зазначити, що такий безлаз не може тут знаходитися, тому що поруч зі всім смітником знаходиться садочок. Тому в апріорі тут має бути все охайно зроблено, все має бути чистенько, тому що можуть бігати, гулятися тут діти. І тому я би радила особисто мешканцям зібратися, можливо, якщо не реагує керуюча компанія, а годує людей тільки обіцянками, то, можливо, все ж таки варто задуматися та зробити самостійно це. Тим паче, проблема з дитячими майданчиками є в столиці, і проблема з паркуванням автомобілів є. Тому краще, можливо, зібратися і самостійно її вирішити. Це в першу чергу. Тим паче, тут є одразу один, два, три, чотири, п'ять будинків, яким належить власне ця територія. Тому люди, в першу чергу, можна самостійно спробувати вирішити проблему. Ну, ми, звичайно, допоможемо також її вирішити. Ми звернемось до керуючої компанії. Бачимо, які все ж таки великі ями за рахунок того, що паркувалися автомобілями. Так, дійсно, в столиці є проблема з парковками, але все ж таки не менша проблема є і з дитячими майданчиками. Тому ми бачимо, що тут немає дитячого майданчика, а автомобілі запарковані просто між деревами на зеленій зоні. Тому маємо таку проблему, зараз постараємося допомогти у її вирішенні. Колеги? Зрозуміло. Там насправді така величезна ділянка, може вона зовсім і не є прибудинковою територією цих п'ятьох будинків. Може людям варто все-таки звернутися, вірніше взяти участь у проєкті громадського бюджету, якусь ініціативу подати. І справді на такій великій ділянці можна облаштувати не лише парковку, може якийсь таке гарний, якийсь такий сквер. Така ситуація в Солом'янському районі столиці, розповідала нам про неї Ольга Киселевич.